отмечалось, так? Чи ви прийняли якісь кроки на рахунок того, щоб там оголосити про проведення регуляторного акту, про проведення громадських обговорень, ще чогось? Не зрозуміло, наприклад, що якісь перші кроки зробили? Звичайно. Значить, в п'ятницю у нас були обговорення, ми вже дійшли до певного консенсусу. Значить, була домовленість про те, щоб винести внесення змін до попереднього рішення. І воно стосувалося спочатку внесення коригування пільг, тобто возити пенсіонерів за віком, як ми казали, з 11 до 14 години. Значить, нами було підготовлено відповідний лист на управління економіки для того, щоб розпочати цю процедуру. Мало би вже піти в четвер оголошення в газету. В п'ятницю ми планували подати дане рішення на опублікування. І відповідно до цього, значить, через місяць часу ми могли би прийняти це рішення на виконавчому комітеті. Проте в п'ятницю о 3-й годині відбулося засідання Асоціації перевізників. Вони, значить, не схвалили оці домовленості, які ми досягнули в першій половині дня. І, значить, в понеділок до нас звернулися з домовою доносити дане питання на розгляд виконавчого комітету. Попри те, що ми їм пояснили, що це як будуть і прокуратура буде негативно до цього ставитись, і ми порушуємо всі регламенти і законодавство.